Рухаємось далі. І у нас є наступний гість. Експерт з енергетичної політики, член Національного екологічного центру України Олег Савицький. Доброго вам ранку. Добрий сьогодні день. У нас День землі, наскільки я розумію. Да, сьогодні Міжнародний день землі, який празднується в качестві міжнародного праздника вже п'ятий год. Він був введений на асамблеї Організації Об'єднаних Націй в 2009 году. Но, в принципе, традиция Международного дня Земли началась еще в 1970 году в Америке. И это была единичная акция, которая проходила как раз 22 апреля. Но она встретила очень большую поддержку во всех странах и стала международной. И с 1992 года она отмечается в СНГ тоже. Ну, на сьогодні такі питання можна поставити майже єдине. Так, чи святкувати, чи рятувати цю землю взагалі? І які основні проблеми зараз, з якими ми стикаємось саме в Україні? Ну, прежде всего, этот день – это повод задуматься о том, что мы, ну, все жители Земли, все связаны тем, что мы живем на одной планете, чтобы, ну, было какое-то чувство глобальности и понимание глобальных проблем, потому что многие, ну, практически все свое время концентрируются на каких-то личных проблемах или национальных проблемах, или профессиональных проблемах, но забывают о том, что, от чего зависит вообще сама жизнь, от состояния окружающей среды, от того, насколько то, как мы ведем все свои дела, как организована промышленность, как организовано наше общество, как оно вообще влияет на экосистемы Земли, на вообще жизнеобеспечение нашей планеты. Олег, скажіть, будь ласка, от ви, як експерт з енергетичної політики, думаю, що знаєте про те, що є певні зобов'язання України в сфері екологізації енергетики. Ось, якщо можна, розкажіть, що ми маємо зробити і перед ким ми ці зобов'язання маємо? Ну, прежде всего, Україна, як суб'єкт міжнародного права, є членом ряду міжнародних договорів по охороні окружаючої середи. І более узких договоров, например, с Европейским Союзом, мы состоим в договоре о энергетическом сообществе. То есть это международная структура, которая объединяет Украину, страны бывшей Югославии и Молдову, и как бы интегрирует эти страны с европейским энергетическим рынком. Соответственно, и с европейской правовой базой в сфере охраны окружающей среды. Поскольку энергетика – это действительно самая большая отрасль экономики любой страны, в принципе, и от того, насколько она, насколько она соответствует нормам охраны окружающей среды, во многом зависит вообще ситуация с состоянием природи в стране. Ну от міжнародні договори – це досить добре, але те, що зараз відбувається в нашій країні, і, зокрема, та інформація, яка з'являється про реверсні поставки газу, вони так чи інакше все це пов'язане з енергетичною системою, з енергетичною безпекою. Цей час, ці дні показали, що у нас не те, що нашої національної безпеки нема, а енергетичне взагалі в розвалі. Зараз вентиль закриють і все. І от оці реверсні поставки, да, підписання нових договорів із країнами Європейського Союзу, з компаніями, які поставляють це. Чи не буде так, що ми зараз, ну, зробимо перспективу, зробимо те, що можна це робити, а росіяни через свої договори, тому що звідки ж потрібно цей газ брати, так? Зроблять так, що ми його просто не надберемо, і Україна там до осені, кажучи про енергетичну безпеку, буде в повній небезпеці, в повній енергетичній ізоляції. Тому що ми ресурсно залежні. Ну, прежде всего, нужно помнить, что главной угрозой энергетической безопасности является внутренняя угроза того, как мы распоряжаемся вообще энергоресурсами. У нас уровень энергоэффективности самый низкий в Европе.
на единицу любой продукции мы тратим в 3-4 раза больше энергии, чем в среднем по Евросоюзу. Поэтому самая главная угроза нашей энергетической безопасности – это отсутствие общей государственной политики по энергосбережению и внедрению энергоэффективных мер во всех секторах – в промышленности, в жилищно-коммунальном фонде, в сфере услуг, поскольку такой политики за все 20 лет не было вообще последовательной. А от этого зависит вообще все, поскольку от того, как мы расходуем энергоресурсы, зависит и эффективность производства, и его конкурентоспособность, и экологическая ситуация в стране также, поскольку у нас на текущем уровне развития вся энергетика, она все еще остается прив'язаною к ископаемому топливу. Ну, до викопного топлива і палива, те, що ви кажете, але ж за Кіотським протоколом, да, який там діє, якого до 2012 року, і зараз альтернативи немає, нам японці весь час давали гроші за те, що квоту забирали. І там за цим квотуванням Україна мала б на енергозберігаючі технології направляти ці гроші. Ну, пам'ятаєте, да, умови? Але виявляється так, що з останніх грошей передостанніх Кіотського протоколу накупили, наприклад, пріуси для міліції. От представники, і знаємо, хто тримає цю компанію, кому належать пріуси в Україні, хто представником цих великих магазинів є, кому було це вигідно зробити. І сьогодні от японці заявляють, що ще є якісь певні гроші, і Україна ще ні копійки не використала для модернізації енергоефективних якихось технологій. Ви знаєте про це щось? Що буде? Ну, якісь покарання? Тому що Кіотський протокол то в 2012-му закінчилась його дія. На самом деле Україна получала деньги по этому механізму не тільки от Японії, чи от Іспанії. Ну, Японія це приклад от з Пріусом найкраще. Ну, от Японії ми получили несколько сотен мільйонів доларів не тільки на Пріуси, но і на модернізацію школ, об'єктів соціальної сфери, школ, больниць, детских садов. На эти деньги должна была быть проведена термомодернизация этих зданий, утепление, замена окон. То есть это должно было быть осуществлено на сотнях объектов. Специалисты нашей организации провели мониторинг этих объектов, и оказалось, что практически ни один из них не закончен и не соответствует тем нормам, которые должны быть соблюдены в результате таких проектов. Тобто улюблене українське слово «проїли». Проїли. Скажіть, будь ласка, от один з аспектів енергетичної політики – це захист довкілля, так? І ви сказали про те, що в нас є певні домовленості з європейськими державами в співпраці в енергетичному комплексі, да? І ось така проблема, як скорочення викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Чи це ж спільна проблема? Тому що європейські держави не так далеко від України. Якщо в нас є якісь домовленості, це спільна проблема. Чи може якось ці держави, які приймають участь в наших домовленостях, повпливати на те, щоб контролювати ті гроші, які розподіляються українським урядом, скажімо так, на скорочення викидів забруднюючих речовин в атмосферу наших промислових підприємств? Ну, прежде... Якісь елементи впливу є у європейських держав, які дають нам гроші? Прежде всего, функції контролю повинні бути внутрішні. Тобто за цим повинно слідити громадянське общество, громадські організації, эксперты и общество само должно... То есть знов никуда. Никто за нас не решит наши проблемы. Европейский Союз не придет и не спасет нас. То есть он может только дать нам инструменты, дать правовую базу, дать какую-то экспертную поддержку, но за нас никто наши проблемы не решит. Нас це хто? Хто ми? Українці. Як це робити? Як це, ну, збиратися? Хто це? Якісь комітети мають бути організовані? Чи якісь спеціальні громадські організації суспільні, які будуть контролювати потік тих грошей, що нам дають на захист довкілля та енергетичне забезпечення? Ну, в частності, наша общественна організація, Національний екологічний центр України, займається таким моніторингом. Ми не одні в цьому
поле достаточно много существует профессиональных общественных организаций, которые этим занимаются, но они обычно не имеют большой общественной поддержки, многие даже не знают об их существовании. И, в принципе, это нужно менять, нужно расширять сферу влияния и возможности общественных организаций, поскольку на этом построено вообще все гражданское общество, и это то, без чего было бы невозможно вообще европейская модель, поскольку в Европе очень много зависит действительно от работы общественных организаций. Якщо поставити три крапки, скажіть, вихід є? Конечно. Дякуємо вам за розмову. Зрозуміло, що потрібно тим часом, поки країна і керівництво країни займається іншими політичними питаннями, самоорганізовуватися. Я так думаю, що від нас тільки залежить, якою буде енергетична політика. Тиснути знизу, як то кажуть, Олег Савицький, експерт з енергетичної політики, член Національного екологічного центру України, був гостем нашої студії. Ще раз усіх вітаємо з Міжнародним днем землі. А це всеохоплююча тема. Землю потрібно любити, бо іншого дому у нас немає. На Марс далеко летіти. І гроші не вистачає.